Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи дивіться далі. Ранковий туман, крижаний дощ та ожеледиця. Не встигли дніпряни оговтатися від снігопаду, як прийшли інші опади. Погодні умови містян не радують. Кажуть, дістатися кудись сьогодні було дуже важко. Несприятливі прогнози і на другу половину дня. Синоптики обіцяють зливу, яка через зниження температури повітря гарантовано перетворить все на ковзанку. І зробить нездоланними, як мінімум, пішохідні зони Дніпра. Погода ужасна. Їлі-їлі добираюсь, вот, на роботу і то опаздываю. Не посипають. Там я вот пускала скользко, жутко, то я еле-еле иду. Для автомобилистов сегодня хорошо, а вечером будет плохо. А завтра будет гололед, потому что идет ледяной дождь к вечеру. Все, что я могу сказать? Погода непредсказуема, а вот действия людей предсказуемы. Они должны быть запланированы. Все прекрасно знали о том, что вот уже столько времени идет такая погода, не очень хорошая. Менше на 655. Депутати Дніпра затвердили нову структуру виконавчих органів міськради. Кількість чиновників та працівників комунальних підприємств коротили на чверть. Все завдяки ліквідації та реорганізації лиски комунальних підприємств, а ще об'єднанню районних адміністрацій, зокрема індустріальної та самарської. Замість них утворили одну – лівобережну. А от замість двох адміністрацій – центрального та Чечелівського районів – зробили одну – центральну. Натомість в міськраді створили департамент капітального будівництва та управління по роботі з самоорганізації населення. Крім того, у міського голови з'явилися три нових заступники. Создано несколько еще новых департаментов, но опять же они созданы без увеличения штатной структуры. Я хочу подчеркнуть, в частности, управление доходов переформатировано в департамент управления доходов. Там работает всего 13 человек. Дальше у нас на порядке денному это наведение порядка в ДК, наведение порядка в библиотеках, наведение порядка в спортивных школах. При этом, естественно, не пострадают ни дети, ни читатели. Но эта вся история должна быть упорядочена. Діти у безпеці. Школи та дитсадки Кам'янського оснащують тривожними кнопками. Наразі їх встановили в 10 освітніх закладах. У планах обладнати такими пристроями усі. Зробити це збираються протягом найближчих 3 місяців. У 12 гімназії тривожна кнопка вже є. Як вона працює, бачила наша Галина Гусак. Нажимаємо, держимо чуть-чуть, загрівається, все. Завдяки цій тривожній кнопці учні та персонал 12-ї гімназії Кам'янського відтепер почуватимуться безпечніше. Він натискає на кнопочку, на брілочок, ми вже показували. В течение 3-5 хвилин прибуває наряд поліції охорони та приймає заходи щодо з'ясування обставин, якщо трапилось. У гімназії навчаються понад 300 учнів, але досі, говорить директорка навчального закладу Ангеліна Запорожець, у них не було належної охорони. Тому на так звану тривожну кнопку тут чекали давно. І батьки, і вчителі. Сучасна освіта вимагає від будь-якого освітнього закладу, перш за все, безпеки. Це головна вимога для того, щоб діти почували себе захищено в освітньому середовищі. І ми кожного року моніторимо батьків наших, їх запити, і в пріоритеті в них завжди безпека. У міськраді відзначають, незабаром тривожні кнопки встановлять у всіх 104 школах та дитячих садках Кам'янського. Ми оборудуємо в течение 3 місяців всі учреждения тривожними кнопками, іменно під госохрану, під поліцію, для того, щоб в случае, не дай Бог, необхідності, тот работник школи, который либо это тот, который вечером сторож находится, либо в течение рабочего дня мог вызвать поліцію. Наразі швидко викликати поліцію, яка прибуде на місце за 3 хвилини, вже мають можливість 10 освітніх закладів Кам'янського. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». До пізньої ночі рятувальники гасили займання на вулиці Трансформаторній у Дніпрі. Виклик про пожежу в двоповерховому будинку до служби порятунку надійшов на початку 17-ї години. На місце прибули одразу 3 чергові відділення. Рятувальники встановили, горить всередині приміщення. Полум'я приборкували понад 6 годин. Загиблих та постраждалих на пожежі не було. Але вогонь знищив меблі, техніку, домашні речі та пошкодив дах будинку. Площа пожежі склала 130 квадратних метрів. Всього до гасіння пожежі було залучено 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу. Пожежу ліквідовано в 22:46.
Боролися пожежні з вогнями в одному з торгово-розважальних центрів Дніпра. Там на фасаді будівлі загорілася вивіска ресторану. Усіх відвідувачів з приміщення евакуювали. На місце події миттєво прибули дві пожежно-рятувальні частини. Вже за 20 хвилин ДСНСники приборкали полум'я. За інформацією працівників, займання сталося через коротке замикання. Палало вночі і в селі Новопідкряж Церечанського району. Рятувальників викликали у 9:30 вечора. Прибувши на місце, вони з'ясували, що горить літня кухня на території приватного будинку. Займання гасили 10 ДСНСників та дві пожежні машини. Пожежу ліквідували за 2,5 години. Вогонь пошкодив домашні речі та конструкційні елементи літньої кухні. Плюс 120 за добу. На Дніпропетровщині кількість інфікованих порівняно з попередньою добою зросла майже вдвічі. В антилідерах Кривий Ріг та Дніпро. В цілому по Україні виявили понад 3400 інфікованих. Найбільше нових випадків в Івано-Франківській, Вінницькій, Закарпатській та Запорізькій областях. УМОЗ кажуть, зарадити може хіба що вакцинація. Почати щеплення планують вже наступного тижня, однак відзначають, препарати надходять партіями, тому українці не зможуть самостійно обирати, вакциною якої компанії робити щеплення. Одноразову виплату в 10 тисяч гривень отримали 216 медиків Дніпропетровщини. Фінансову допомогу з обласного бюджету виділили працівникам госпітальних баз та служб екстреної допомоги, які перехворіли коронавірусом, бо працювали з ковідними хворими. В обласному департаменті соціального захисту населення кажуть, аби отримати ковідні лікарняні, потрібно надати пакет документів, яких саме підкажуть у медзакладі. Заявку на отримання коштів треба передати до департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Ну і про новини за межами нашої галактики. Астрономи виявили аномальну систему планет, що надзвичайно відрізняються одна від одної та рухаються в майже ідеальному резонансі. У такому танці кружляють 5 екзопланет. Вони розташовані на відстані 200 світових років від Землі. Система настільки оригінальна, що вчені вважають, що вона може стати одним з об'єктів, який змусить нас переглянути свої погляди на еволюцію космічних систем. Наразі це всі новини на цю годину. Бажаю гарного вам настрою. А я нагадую, що більше інформації ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.